А я знаю, что ты дрочишь. Нет, я уже это сделал. А що це ти тут робиш в Україні, якщо ти повинен бути по Росії кататись? Ну, вообще, очень много я работал и сейчас решил немножечко отдохнуть. У меня такой творческий перекур сейчас наступил. А що ти робиш в Києві, якщо ти повинен бути їхати до Мінську? Ехал до Минска, но проспал свою остановку и вышел здесь. Ну, лег спать, проснулся и вышел здесь. Ну ты, Вася, брехло, конечно. Небось, приехал до Украины украинских телочек пикапить своими казенными рублями. Рублями? Гривнами. Зачем рублями? Это гривнами, рубли на гривны рубли. Поменяем и пойдем. Трястись гривнами. Мабуть, нікому не потрібен ти там в своїй Росії. Нічого страшного. І без жінки проживу. Зато дрочиш. Всі дрочать. Ну і що із цього? І нічого. І нічого? Ага, і нічого, як переводиться. А як тобі подобається земля в Україні? Яка вона? Земля хороша. Може, круглая? Нет, земля плоская, она не круглая. Земля везде плоская, ровная, просто плоский, ровный горизонт. Так, звичайно. Ну, а чого и нет, конечно. Коли поїдеш до Мінську? Чи не поїдеш? Поеду, поеду. Встреча с подписчиками должна быть. Все-таки планирую ее провести. Назад поеду. Сяду назад на поезд, он там развернется. Я потом назад поеду. Так, звичайно, поїдеш. Я в СБУ напишу, що потрібно, і нікуди ти не поїдеш. Ну що, мені в СБУ в самоліт посадять? На самоліті мене везет. Якщо вони мені білет оплатять, то... Так, звичайно. Думай так. Погода хорошая. Отличная погода. Суперская погода. Так. Вечерний Киев. Нормально. Что куришь? Курю Marlboro и Primo. Это Primo. Я курю Primo. Так, гарний вибір. Ну все, Микола, бувай. Я попердолила. Давай.